Як завжди у будні, у цей час в прямому ефірі «Тема дня» вітаю. Якість повітря та рівень шуму в Івано-Франківську жителі незабаром зможуть відстежити самостійно. Відповідні станції спроектували юні інженери, облаштують їх у 5 різних районах міста. Де саме і якою є мета таких проєктів, дивимося у сюжеті. Хлопці займаються робототехнікою 3 роки. Дмитро Обухов показує, як виглядає пристрій всередині і як він працює. Хлопці розробляли цей пристрій з липня і ще хочуть удосконалити його. Наш пристрій створений на платформі Arduino, і він використовує різні сенсори для визначення показників забрудненості та додаткових показників, таких як температура, вологість, рівень шуму та атмосферний тиск. Платформа Arduino – це є спеціальна програмована плата на основі мікроконтролера, її можна запрограмувати. Богдан Фіцак займається монтажем пристрою. Каже, щоб змонтувати і встановити його, потрібно 7 годин. Ми набрали максимально якісні деталі, які досить точні. Такі деталі використовуються в пристроях Євросоюзу і Китаю і Америки. Тобто ці довідки є сертифіковані у них. Аналізи, які показують датчики, виводять на сайті. Зайти на нього може кожен. Олексій до мене звернувся з просьбою, що дивися, є такий проект цікавий, давай, ми там будемо розбити частину хардверну, тобто залізо саме, а от ви зробіть, будь ласка, вивід там на сайт, зробіть нам сайт простенький, щоб вивести цю інформацію. Ми, в принципі, подумали, погодилися, це цікаво. Більше того, аналогів в Україні наразі немає. Ось, нещодавно з нами зв'язувалися, є такий сусідній індекс там якості чистоти повітря. Наразі таких пристроїв Івано-Франківську є 2. Поблизу громадського ресторану Urban Space 100 він працює місяць. Одна з умов проекту, що пристрій має знаходитися біля Urban Space, та як це є якраз ділянка в центрі міста, де є і проїжджі частини, якраз щоб виміряти саме повітря в центрі міста. Він працює, функціонує нормально, він під'єднаний до електрики і під'єднаний до інтернету. Типу від нас це була допомога в під'єднанні самого пристрою. І зараз, якщо там є якісь проблеми, то до нас звертаються, щоб ми контролювали, чи все в порядку, чи він функціонує, чи там його ніхто не вкрав, чи він далі стоїть на місці. Пристрій має можливість діагностувати екологічний стан в тому районі, де він знаходиться. Допустимо, у нас встановлений він в Золотій Неві. Так? Це і шум, це є і стан повітря, це є можливість у перспективі, якщо вже дивитися на перспективу, можливість встановлення і вимірювання радіаційного фону. Кількість транспорту в місті збільшується і є необхідність отримувати таку інформацію. Ну і на перспективу, якщо ви хотіли запитати, так, ми плануємо поставити ще такі пристрої біля космосу. Також буде встановлено біля базару на вулиці Дністровській і також в районі вокзалу. Оксана Василик, Роман Кочержук, Дмитро Самарський, ЮА Карпати. І виходить знизу. Моїми співрозмовниками сьогодні будуть начальник міського управління транспорту і зв'язку Олег Ганчак та завідувачка кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Мирослава Миленька. Панове, вітаю вас. Дякую. Пане Олеже, розпочнемо з вас. Власне, мета цього проєкту і які основні показники будуть відображати ці пристрої? Ну, почну з того, що хочу подякувати Олексію Трилевському. Він звернувся до нас з хорошою ідеєю, з хорошою ініціативою. Проект «Екосіті». Так? Він, цей проект має надавати інформацію на основних вузлах, де саме більше транспортних засобів, де є розв'язки, де є потреба моніторити стан повітря, стан шуму, вологості, тиску. І звернувся з проханням спільно опрацювати питання. От у них вже були готові обладнання, і потрібно було дати площадку. Так? Хорошу площадку вони зробили в Урбани, ми знаємо, інформація ще раніше про це повідомлювалася, а пропозиція Олексія була Золота Нива. Ми розглянули варіант, в нас там є встановлене електронне табло, яке дає можливість підключення до інтернету, це як площадка, так? Тому що вже з інтернету, через
Free Arduino виноситься інформація на сайт, який показували, є можливість знайомитися з інформацією прямо в режимі онлайн, вона оновлюється, є дуже свіжою і дуже актуальною. Тобто будь-хто, звичайно, за бажання може зайти на сайт і, власне, відстежити поки що по цих двох локаціях. По цих двох, так. Це є Урбан і це є Золота Нива. Які показники будуть там відображатися і за чим, власне, ну, ми зараз говоримо про 4 показника, в перспективі буде 5, зараз назву який. Перше – це є шум, так, який є одним з факторів нашого міста та кожного міста. Наступне – це вологість. Потім це є атмосферний тиск, да, на який також буде. Ну і стан повітря – це мікрочастини, які знаходяться, які відповідно впливають на мешканців, на пасажирів, які знаходяться на той час на тій чи іншій зупинці. Наступний, п'ятий показник, який опрацьовується, який в перспективі буде винесений – це радіаційний фон. Зараз якраз працюють над новим обладнанням. Хочу сказати, що це обладнання дороговартісне, але завдяки хорошій ініціативі і спонсорам для міського бюджету воно не вартує нічого. Ми з своєї сторони забезпечуємо підключенням, забезпечуємо інтернетом, забезпечуємо площадкою і хочемо десь з часом вже спільно з фірмою «Дозор», яка займається у нас моніторинговим транспортом і є обслуговувачем електронних табло, винести дану інформацію не тільки на сайт, але й на табло, яке буде оновлюватися там через кожних 5 секунд, через 5 хвилин буде на протязі 10-15 секунд якраз висіти вся інформація, яка стосується екології в даному районі. А пані Мирослава, основні показники, які будуть відображати ці пристрої, це концентрація твердих мікрочасток, які виникають при горінні будь-яких видів палива. Ну, грубо кажучи, це рівень запилення повітря, так? Які є ще компоненти, які, власне, впливають на рівень, на якість повітря? Якість повітря, взагалі поняття доволі комплексне, і воно визначається низкою чинників, як, ну, скажімо так, безпосередніх факторів забруднення, так, тобто тих інгредієнтів, які формують склад атмосферного повітря. Ну, з цих міркувань надзвичайно важливі це є оксиди вуглецю, карбону, це як монооксид, так і діоксид, це оксиди сірки, це оксиди азоту, безумовно. Ну і також ті, які на сьогоднішній день також, ну, ще моніторять це є аміак. Ну і звичайно, що завислі частки. От, власне, про них от мова і йшла, це є пил, який також можна по-різному його градуювати, розрізняти, але його небезпека є очевидною, оскільки це один з тих інгредієнтів, який, ну, по-перше, виступає, так кажуть, так звані ядра конденсації. Тобто на ньому мають можливість осідати окремі забруднювачі, так, які, ну, скажімо, з більшим навіть, ну, біологічним ефектом, які становлять більшу небезпеку. Ну, але крім всього іншого, дуже позитивним є те, що от пристрій, про який йде мова, що він моніторить також і ключові метеорологічні параметри, такі як вологість, такі як температура атмосферного повітря, оскільки це ті чинники, які можуть вплив конкретних забруднювачів, як посилювати, так і зменшувати. Тому, ну, ця сама ця ініціатива, цей проект, ну, він надзвичайно важливий, актуальний і, ну, скажімо так, місто його давно вже чекало. Але це, мабуть, потрібно якось виносити на широкий загал. Оскільки я розумію, рівень вологості повітря, мабуть, в звичайних градусниках може визначатися. Якщо на балконах, тобто, а якщо ці показники, вони мають бути, мабуть, як ви кажете, масштабовані згодом, щоб кожен громадянин, кожен прихожий міг зорієнтуватися, так? Ну, якщо виходити з того, що ми маємо зараз вже доступний сайт, так, на сторінці, на веб-сторінці. Він працює вже на сьогодні, да, він працює. Якраз можу, ви, напевно, бачили і в сюжеті, так, є Free Arduino, на веб-сторінці є дві точки, які в режимі онлайн можуть показувати, ви можете з планшета зараз побачити реальну картину по тих показниках, які я назвав. Але ще хочу наголосити на те, що не завжди є можливість, допустимо, люди старшого віку, маючи можливість от прямо на табло побачити, який атмосферний тиск і яким чином це може впливати на їхній стан здоров'я. Ми знаємо, що тиск взаємозв'язаний, да, організму людини і тиск, який є в атмосфері. Також можна реагувати на ті виклики, які є. От, допустимо, ми можемо задати Калуш, яка була ситуація, так? Можна вже десь спокійно
переконавшись в тому, що даний об'єкт показує реальну, чи реальну картину по екології, по стану повітря, можемо робити висновок, і десь це буде сприяти якомусь спокійному стану в суспільстві і не створювати напругу, чи там дані події не вплинули на екологію міста чи ні. Я думаю, що це важливо. І можна додати також, що в цьому плані ще важлива є власне комплексність. Тобто в конкретній точці міста ми бачимо картинку по сукупності показників. Тобто якщо, крім того, місто, окремі його райони, окремі навіть ділянки доволі вузькі, вони характеризуються своїми абсолютно особливими мікрокліматичними умовами. І тому те, що, скажімо, можемо там в домашніх умовах побачити, на яких, ну, на домашніх, скажімо так, побутових приладах, вони абсолютно не будуть відображати картини. Масштабність, і, в принципі, картини вже в сусідні, на сусідній вулиці, в центрі міста, чи там десь за його межами. Ці пристрої будуть охоплювати такий більший обсяг, так, звичайно. Локації. Ми в перспективі, ну, якщо подивитися, прив'язку робити до електронного табло, ми маємо в 17-му році встановлених 6 об'єктів, в 18-му році встановлених 5 об'єктів. Тобто є 11 об'єктів, які дають можливість підключатися вже до даної системи і створюючи павутину по місті. Чому? Якщо брати до уваги, наприклад, Пасічну, у нас є електронні табло встановлені в Пасічні, ми маємо електронне табло встановлені на вулиці Дністровській, біля космосу, маємо табло «Золота Нива», маємо табло на Коновальці біля дитячої лікарні. Це табло електричні. Електронні табло, які показують, так, які виносять інформацію про рух громадського транспорту, але паралельно вони можуть залучатися, і ми зараз над цим працюємо, для того, аби висвітлювати інформацію саме по тих параметрах, які є. Яка перспектива, власне, що вже оці показники найближчим часом, ну, коли можуть з'явитися? Почали ми роботу минулого тижня вже. Фірма «Дозор» долучилася до цієї роботи. Є паралельно підтримка з боку Олексія, пана Олексія Трилевського. І я думаю, що ці напрацювання, ну, не хочу забігати наперед, але 2-3 тижні ми повинні вже мати якусь спробу вже винесення перших інформаційних даних на, хоча б на Золоту Ниву. А далі в перспективі, якщо будуть такі можливості, постараємося встановити. Ну, хочу звернути увагу, що важливими транспортними розв'язками у нас є вулиця Дністровська, так, вокзал. Тому Космос і Пасічна, я думаю, що ці напрямки, вони будуть першочергові і в перспективі будуть влаштовані, встановлені дані об'єкти на наші табло виносити інформацію. Нагадую, до нашої розмови можуть долучитися всі охочі. Для цього телефонуйте за номером прямого ефіру 067-550-2050. Також стежте за нами в соцмережі Facebook, там ми працюємо наживо. А, пане Олеже, а чи будуть розширюватися вимірювальні можливості цих пристроїв? От, ну, власне, інші показники додаватися, про які пані Мирослава говорила? На даний час ми зараз говоримо тільки, тільки про радіаційний фон. Тобто зараз працюється якраз над тим, щоб додати ще одну важливу функцію. Ця функція на даний час є достатньою для того, аби по основних параметрах мати інформацію по екологічному стану. Якщо будуть можливості в перспективі додатково, так, і якщо навіть місто буде долучатися у плані часткового фінансування, я думаю, що підтримка з боку керівництва буде однозначно, тому що це важливо. Стан здоров'я і стан екології, вони йдуть десь нога в ногу, і вони є важливі, і вони є синхронні. Я думаю, що підтримка з боку влади тут в цьому напрямку буде. Пані Мирославе, чи раніше працювали в місті якісь схожі системи, які відстежували би, власне, якість повітря? Системи, які би працювали в режимі, ну, скажімо так, реального часу, із реальною можливістю, ну, доступу населення, скажімо, ну, я з таким не зустрічалася, принаймні. Проте такий досвід в Європі, він, ну, є вже, ну, не перший рік функціонує на рівні навіть окремих маленьких містечок, ну, зокрема Румунії, де в найбільш, ну, таких, скажімо, проблемних зонах міста працювали і працюють датчики з можливістю отримання об'єктивної інформації на конкретний момент часу в межах певної якоїсь локації. Тому такий досвід, ну, він себе оправдує і, ну, може бути легко адаптований саме до Івано-Франківська. А куди, власне, звертатися людям, якщо вони побачили показники, які перевищують допустиму норму, допустиму межу, куди звертатися, як їм діяти, якому про це повідомити? Пане Олеже, ну, я думаю, питання, думаю, що в нас є СЕС, так, раніше вона називається санітарна
екологічна служба. Я думаю, що саме вона повинна там реагувати, давати приписи тим. Ну, спочатку треба знати джерело, так? Якщо виходите з того, що ми отримали якусь інформацію, яка має критичний характер, або яка має, або доходить до рівня критичного характеру, відповідно, треба знати джерело цього, так? Звідки забруднення походить, і відповідно звернутися. Я думаю, що навіть і звертатися – це не той варіант. Чому? Служби є для того, щоб реагувати на це. І цей моніторинг, що ведеться у нас, ті прилади, які є в, допустимо, в службі, спеціалізованій службі, вони набагато, вони мають ширше поле дії, вони отримують більш детальнішу інформацію, і завжди є реакція з боку цих служб. Я у свій час працював в управлінні торгівлі, і в нас співпраця була саме з цією службою. Тобто органи місцевого самоврядування не відповідають за ці речі? Ми, органи місцевого самоврядування, готові співпрацювати і співпрацюють з органами державного контролю за станом повітря і екології. Власне, чи діють в Україні нормативні показники, які регулюють якість повітря? Ми запитали у фахівців Держпродспоживслужби. Прошу вам телефонний коментар. Що говорити про ці прилади, що буде встановлюватися в місті Івано-Франківську, необхідно відмітити, що в повній мірі неможливо використати їх можливості. В першу чергу це пов'язано з тим, що в Україні відсутні регламенти впливу цих зважених частинок пилу. По-друге, в Україні відсутні нормативи визначення цих частинок в атмосферному повітрі. Перше, необхідно імплементувати директиви ЄС 2008 року номер 50 щодо охорони атмосферного повітря до національного законодавства. І якраз в цій директиві і встановлено визначення цих зважених частинок пилу ПМ-10 і ПМ-20. Наразі, так як не приведено національне законодавство до директиви ЄС, практично навіть якщо будуть перевищені, ці показники не можна бути ніде використані, до цього не прирівняти, тому що ми в Україні нормування їх наразі є неузаконено. Отож, в принципі, як тоді бути? Буде табло, будуть завищені показники, як тоді діяти людям? І, власне, які є методи усунення цього забруднення і цих викидів в атмосферу? Пані Мирославо. Ну, перше, ми маємо розуміти, що склад атмосферного повітря, так, нещодавно мова йшла, що треба знайти джерело, так, цього забруднення. Коли ми говоримо про стан атмосферного повітря, то знайти, скажімо так, ну, в лапках конкретного якогось винуватця, що є перевищення якісь, практично це є неможливо, оскільки ми маємо дуже складну, дуже багатокомпонентну систему, на яку впливає надзвичайно велика кількість найрізноманітніших чинників. Тобто не факт, що ну, крім того, що безпосередній там вплив, ну, скажімо, якщо там пункт якийсь розміщений там біля траси, так, зрозуміло, що автомобільне забруднення. Крім того, погодні чинники, крім того, ми говоримо про нерізноманітніші дальні переноси. Тобто сформувати, ми можемо говорити про інформацію просто як констатацію факту, що ми маємо, ну, таку склалися конкретний випадок, що в цьому місці, в цей час ми маємо перевищення, об'єктивне перевищення певних екологічних показників. Як протидіяти? Ну, я кажу, ну, для того, щоб було чисто, треба, ну, не так важливо, наскільки часто прибирають, наскільки не смітять. Тобто ми маємо розуміти, що якщо говорити конкретно про місто Івано-Франківськ, то ми говоримо про майже 90% частку автотранспортного забруднення у місті. Тобто зрозуміло, що і розвантаження вулиці, і озеленення, як без умовно, превентивний, надзвичайно ефективний захід. Та, ну, і, власне, і покращення, ну, якості самого того складу, скажімо так, транспортного потоку, який ми на сьогоднішній день маємо. І це, напевно, що, ну, такі найбільш, ну, дієві заходи, які на сьогоднішній день ми можемо мати. Ну, і зрозуміло, коли ми кажемо, що дотримання чинних норм, так, що зрозуміло, що Україна повинна рухатися до тих норм, які продиктовані сьогодні Європейським Союзом, тобто є країна, яка до цього Європейського Союзу рухається. Цей процес, він триває, адаптації нашого законодавства до європейського. Проте на сьогоднішній день говорити про повну відповідність ми, на жаль, не можемо. І звідти виникають дуже
багато невідповідностей і певних проблем. Пане Олеже, власне, окрім констатації оцих показників, чи є якісь плани, перспективи, регуляторні методи, власне, транспортні розв'язки, зміна їх транспортного сполучення, озеленення, власне, міста, як це відбуватиметься? Звичайно, якщо ви ж, напевно, стежите, і у вас часто бувають представники влади, є кроки, які робляться якраз в напрямку покращення екології. Ми говоримо зараз, ну, якщо говорити з точки зору транспорту, так, громадського транспорту, який планується і які напрямки розвитку йдуть, ми можемо говорити зараз про планову і таку десь чітку позицію в тому, що ми маємо розвивати екологічний наш транспорт, який стосується якраз перевезення тролейбусами. Є перспектива, тому що зараз на даний час укладена угода щодо закупівлі 29 тролейбусів. Це означає, що дані тролейбуси в певній мірі замінять автобуси, так, які працюють на дизелі. Ми говоримо також про те, що закупівля транспортних засобів кращого рівня, тобто Євро-5, який зараз передбачений, так, дасть можливість набагато зменшити викиди саме з громадського транспорту. Уявіть собі, у нас в середньому працює на маршруті близько більше 200 автобусів. Якщо дивитися по загальній кількості, це має бути 250, але в середньому виходить на маршрути 230 автобусів. Ця кількість автобусів, які випущені ще на рівні Євро-2, звичайно, роблять свій негативний внесок в екологію. Але хочу зазначити, що покращується стан і в тому плані, що здійснюється ремонт, капітальний ремонт двигунів. Це також має в певній мірі покращувати викиди, кількість викидів. Також закуповуються нові автобуси. Так, якщо виходити з того, що ми на 27-й маршрут пустили 6 одиниць, а зараз на 41К від онкодиспансеру до каскаду пустимо ще 8 нових одиниць, які вже завезені. Фактично це є нові автобуси. Це в свою чергу замінить той парк, який є транспортних засобів, і покращить хоча б частково екологію в цьому напрямку. Про плани щодо нових ліній, тролейбусних ліній, ми знаємо, вони говорилися ще й раніше, але зараз це вже більш під реалізацію підпадає, ці проекти і це бачення. Ми говоримо зараз про з'єднання Європейської площі з Мазепи, так, а в перспективі і з виходом даних ліній мережу, допустимо, до аеропорта в перспективі, так, тролейбус. Також в перспективі з'єднання по Мазепі з двома бульварами. Тобто, закольцювавши дану територію, ми однозначно, що в певній мірі втрачаємо автобусні маршрути. Але втрачаючи автобусні маршрути, ми впроваджуємо, буде в перспективі впроваджено нові маршрути тролейбусні, а це відповідно вплив на екологію. Якщо про локації говорити, пані Мирослава, вдало вони підібрані, чи, можливо, треба зосередитись на якихось інших районах? Ну, однозначно, центр міста має бути охоплений системою екологічного моніторингу, це не обговорюється. Ну і в принципі, коли ми говоримо про якість атмосферного повітря, то зрозуміло, що вона буде найгіршою в межах міста. Це, скажімо так, в місцях, ну, перетину, тобто в найбільших перехрестях, в місцях зупинок громадського транспорту. Ну, тобто, в принципі, локації підібрані вдало, але єдине, що хотілося б бачити їхнє доповнення. Скажімо, теж саме говорили райони вокзалу, Пасічна. Методи вирішення. Тобто, бо ми будемо бачити цифри, будемо бачити, можливо, не завжди позитивні цифри, і як діяти далі. Тобто, як вирішувати цю проблему загалом. Ми розуміємо, вона масштабна, це не питання одного дня, але якісь методи вирішення, ну, повинні, мабуть, бути. Власне, чи проводяться, пане Олеже, серед жителів міста якийсь моніторинг, чи поступають скарги, власне, люди, звичайно, на забрудненість в певних регіонах, які є критичними? Які це райони? Ми говоримо про те, що такі скарги, в першу чергу, вони надходять до уповноваженого органу. Так, у нас був представник по телефону. Але і комісія з безпеки руху, дорожнього руху, яка в нас створена, так, яка моніторить ситуацію по транспортних розв'язках, по дорогах, от, допустимо, дуже важливий фактор, хочу десь звернути увагу, це світлофори. Так? Якщо грамотно налагоджено інтервали між світлофорами, вони менше створюють корки. Давайте звернемо увагу і на важливу проблему, яка є в нас, це наявність тільки одного моста, і ті корки, які створюються, це ж також транспорт, який холосто працює на
викидає, і ми отримуємо додаткову шкоду для здоров'я саме в цих місцях дислокації корок на дорогах. Угу. Тому я думаю, що нові розв'язки і нове будівництво моста, і грамотний підхід до самої інфраструктури, так, до налагодження і світлофорних об'єктів, і створення зеленої хвилі, про яку ми говоримо. Так? Зелена хвиля дає можливість, якщо ти рухаєшся швидкістю дозволеної в місті, проїжджати спокійно, без тих пробок і без лишніх витрат і викидів в атмосферу. Я думаю, що ці важливі речі, вони є комплексні, потребують співпраці із науковцями, тому що науковці дають багато важливих порад. Допустимо, з нашого сьогоднішнього діалогу я винесу певні питання і буду десь працювати в тому напрямку, будемо спілкуватися. Я думаю, життя буде продовжуватися у плані покращення його екологічного стану. Пані Мирослава, власне, резонанс викликала нещодавно пожежа на заводі «Нафтохім» у Калуші. Скажіть, будь ласка, чи є можливість відстежувати безпечність діяльності таких підприємств у області? Є таке поняття, існує нова екологія, як дальні переноси його називають. Тобто, я вже сьогодні згадувала, що стан атмосферного повітря в якійсь точці, в будь-якій, чи ми говоримо про сам центр міста, так, чи десь його околицю, чи в принципі будь-яку іншу територію, на нього великий вплив буде мати і те, які повітряні маси прийшли, скажімо так, зовні тої ділянки, про яку ми характеризуємо. І безумовно, що на повітря Івано-Франківська величезний вплив мають і оточують наближені, близькі до нього промислові об'єкти, те самий Калуш, бурштин, цементно-шиферний, взагалі ямниця, так, як промисловий комплекс. І відстежувати безумовно можна і треба. Єдине, що не завжди можна виділити конкретно, чим зумовлена та чи інша концентрація. Тобто, який конкретний об'єкт спричинив її зміну цієї концентрації, динаміку концентрації. І в цьому плані ще треба звернути увагу, є ще такі поняття в моніторингу довкілля, як кажуть, фоновий моніторинг. Тобто, якщо ми опираємося виключно на такий загально прийнятий показник гранично допустима концентрація, скажімо так, уже навіть у Європі це не є безумовний показник якості повітря чи будь-якого іншого компоненту навколишнього середовища. Ми повинні знати те, що робиться довкола, тобто які значення тих самих екологічних показників будуть, скажімо, за межами міста, десь на високогірних ділянках. Ну і в цьому плані ми кажемо, що от організація фонового моніторингу для того, щоб було з чим порівняти те, що ми маємо в межах міста, з тим, що є в оточуючому довкіллі. Це безумовно важливо і це потрібно робити. Стежувати можна і треба, і в принципі цим і займаємося. Власне, розлогіше про пожежу у Калуші в ефірі «Тему дня» завтра говоритиме у студії моя колега Христина Дичаківська. Наш ефірний час вичерпано. Дякую, що зголосилися на ефір. Глядачам дякую, що обираєте нас. Підтримуємо один одного, поважаємо один одного. На все добре. Залишайтеся Суспільним.